Очевидно, що така система безпеки назріла поряд з НАТО та регіональними системами безпеки. Очевидно, що протистояння з автократичними режимами має бути на глобальному рівні. Японія вже надала допомогу Україні на понад 7 мільярдів доларів. Бо в степовій зоні, якщо ти не маєш домінування в небі, твої війська будуть завжди загрожені. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euroatlantic Course. And I'm your host, Matt Wickham. In this episode, we'll talk about the key takeaways from the 12th Ramstein meeting and what it means for Ukraine with our expert guests. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and don't forget to press subscribe to our channel so you don't miss out on any of our future videos. Archil, a security policy expert and a fan favourite of Ukraine in Flames, is first on our episode to tell how Ukraine and its allies are taking steps to strengthen its defence capabilities, with talks of air defence coalition set to enhance Ukraine's capabilities and establish a more robust system. He tells in more detail. What the video I'm recording right now is from Kyiv, and the fact is that the Kyiv is under the bombardment right now, and it was under the bombardment whole night. So importance of air defense capabilities, and it was emphasized on this Ramstein that there are, let's say, supporting nations and coalition will start producing the new air defense systems, and basically land-based air defense systems, which is NASAMS and etc. etc. And I believe this is the correct decision. So I believe that the air defense capabilities after this Ramstein in Ukraine will be better, and it will be layered down, and it will be much more capable, and the supplies of the rocket and the ammunition will be also given to Ukrainian side. The second issue I would say was the training issue training issue for F-16 pilots, and we spoke about this several times. We said that the support as war evolves and overall situation on the battlefield evolves and changes, and Ramstein it also adapts itself to the needs, necessary needs of Ukrainian side. This case is right about the F-16s, the fighter jets, and I believe the several countries they expressed the willingness to train, to start training, and these two countries are Denmark and the Netherlands. They will start training on Ukrainian pilots. So I believe that this is the foundation for the next steps, and the next steps will be it may last several months, starting from 3 up to 6 months. This is the case to prepare the pilots, and then we will see. I believe the next steps, will be the jet transfer. So this is the long time and long term commitment to Ukrainians. And the third important point I would also mention for this Ramstein is the long-term sustainment of all the programs and sustainment of the battlefield ammunition which was given to Ukraine. And it's more about the private sector, more about establishing repair facilities for Leopard tanks and repair facilities for the equipment, other equipment. I believe it might be in Poland, which is also good, which is also forthcoming, which is also really good to have the ability not only to receive the to receive the training and to receive the equipment, but to be able somehow to sustain this equipment and sustain the current level of current level of combat readiness. Ihor Seletsky, director of the NGO Euroatlantic Course, is our next guest and highlights the recent Ramstein agenda, which focused on the strengthening of Ukrainian air defence, pilot training, long-term support for Ukraine, and establishing military equipment repair facilities.
He sees Rammstein as more than just a coalition for Ukraine, but as a global coalition opposing aggressive autocratic regimes worldwide. Zelensky emphasizes the need to economically dismantle Russia through sanctions and isolate it from the civilized world to prevent future wars, which this platform provides. Let's listen. Чесно кажучи, мене не дуже цікавить порядок денний останнього Рамштайну. Просто такий собі регулярний Рамштайн. Зміцнення української ПВО, навчання українських пілотів, розмови про багаторічну підтримку України, створення підприємств з ремонту військової техніки в Україні. Це вже просто буденність. 12-й за ліком Рамштайн. Да? Тобто це вже така регулярна практика. Багато цікавіше, що є таке, чи чим може бути Рамштайн взагалі. Очевидно, що це не тільки коаліція для військової підтримки України та протистояння Путіну. Очевидно, що це коаліція для глобального протистояння агресивним автократичним режимам. Тримаємо на думці Китай з його ситуацією з Тайваном. Да? Чому я підкреслюю агресивним? Тому що членами цієї коаліції є і арабські країни, Катар, Йордані, які, ну, очевидно, що є автократичними режимами. Просто вони не є агресивними. Очевидно, що це глобальна коаліція. Бо її членами є і країни Африки, Азії, Австралія, Нова Зеландія, знову ж таки, арабські країни. Я не виключаю, що Рамштайн – це є такий собі прообраз глобальної системи безпеки. Чому? Тому що два фактори. Да? Очевидно, що така система безпеки назріла поряд з НАТО та регіональними системами безпеки. Очевидно, що протистояння з автократичними режимами має бути на глобальному рівні. Агресивними автократичними режимами, ті, які хочуть нав'язувати свою думку світові. А друге, просто бюрократично. Система безпеки, така коаліція існує. Війна в Україні закінчиться. З Тайванем Китай ще може не почати війну, але на півбюрократичній системі треба якось існувати. Відповідно, вона буде шукати шляхи цього існування. Тому Рамштайн – це дуже цікаво, що буде з ним, буде майбутнє. Щодо саміту G7, я вважаю його дуже важливим. Там були прийняті важливі рішення в декларації, і що зосереджуємося на українській формулі миру, і що ми з Україною до кінця, і що Росія має звільнити території, виплатити репарації. Дуже важливо про покарання воєнних злочинців. А це все дуже важливо, тому що це демонструє шлях від концепції, яка була донедавна на початку війни, Україна не має програти, до концепції Україна має перемогти. І Макрон сказав, що цей саміт, я не пам'ятаю, як він точно сказав, змінив світ. Це дуже важливо. Від цього ще один крок до того, що Росія має бути знищена. Я не маю на увазі в фізичному сенсі, знищена економічно, санкційно. Між Росією і цивілізованим світом має бути побудована стіна. Росія не має мати доступу до фінансів, щоб фінансувати свої війни. Тобто будь-які доходи від природних копалин вона має втратити. Будь-яку можливість отримувати високі технології з Заходу вона має втратити. Тобто загалом треба зробити так, щоб Росія не могла воювати. В іншому сенсі, навіть якщо коли Україна переможе в цій війні, це просто буде час до нової війни. Zelensky expressed his surprise and concern at the belief held by some individuals that negotiating with Russia is possible. He tells more. Я був на Київському безпековому форумі
І мене здивувала і засмутила позиція деяких, що з Росією можна домовитися, що люди там хороші, що їх можна переконати. Це свідчить про нерозуміння, що є Росія. Росія є ні Європа, ні Азія. А Росія вважає себе окремою цивілізацією з особливою місією. І цю місію вона може насаджувати сили в інших регіонах. Багато західних, я би сказав, лівих політиків далі вважають, що з Росією можна домовити. Тобто вони впевнено збираються наступати на граблі 90-х років, коли вважалося, що економічна інтеграція дозволить насадити в Росії західні цінності, і вона стане частиною західної цивілізації. Не стане. В Росії кого не вимирає, буде Сталін. Як казав мій один знайомий, вони готові їсти, вибачте, гівно голубів, але ми велика Росія. Власне, це і продає Путін. Той, хто каже, що Путін щось насаджує росіянам, неправда. Путін каже те, в що вірять і хочуть більшість росіян. Це їх система мислення. Тому Росія має бути знищена як держава, яка може воювати. Political expert Volodymyr Subotko highlights Ukraine's presence at the G7 summit, which could be called the G8 now, as Ukraine is present. He emphasizes the push for strong relations with Japan and potential ties with South Korea in order to boost Ukraine's defense industry. Let's take a listen. Отже, саміт Великої Сімки в Хіросімі не просто символічний. І присутність України на цьому саміті, а це вже третій саміт Великої Сімки, де присутня Україна, і такий американський аналітик Андрій Піонковський весь час наголошує на тому, що це Велика Вісімка. Ну, якщо враховувати мілітарну місію України, то, мабуть, дійсно це Велика Вісімка. Але якщо враховувати правову культуру і спосіб реалізації певних політик в Україні, це, по-моєму, такий постсовок дрімучий. Тому не треба роздавати авансів, але треба розуміти, що важливе приніс саміт Великої Сімки. Найперше – це зміцнення стосунків із самою Японією для України, дуже важливим партнером. Хочу нагадати, що Японія вже надала допомогу Україні на понад 7 мільярдів доларів. Далі. Зміцнення партнерства із Південною Кореєю. Південна Корея є для нас дуже важлива, не тільки як технологічний партнер, але ще як великий, один з найбільших партнерів у військово-технічній співпраці із дружньою для України Польщею. І в цьому сенсі Польща і Україна, яка, в принципі, навіть тихенько, мабуть, готує начерк об'єднаних збройних сил, саме Південна Корея може стати дуже важливим таким технологічним хабом, технологічним ментором навіть, я б сказав, бо ті обсяги закупівель озброєнь Польщею, вони дуже так інколи наштовхують, що Польща закуповує на дві держави це озброєння. Тому ми маємо справді багато символізму, але й маємо дуже прямі наслідки правильного діалогу і правильної розстановки акцентів на G7, які вилилися потім наступний Рамштайн-12. Рамштайн-12 був про забезпечення небесної безпеки для України. Саме після Рамштайну 12-го почався російський сказ по повітряних атаках на Київ, на міста мільйонники. І цей сказ, він був дуже високотехнологічно відбитий. Спочатку були знищені 6 кінжалів, що привело
до повної паніки російську сторону, тому що все це козиряння кінжалами вилилось те, що системи Петріот їх знищують. Так, оскільки швидкості надвисокі, дуже часто інерція розбитих в небі осколків ракети наносить дуже багато шкоди на землі. Є така гірка правда. Але це ж не вибух на землі. Тому в цьому сенсі робота «Рамштайн» по посиленню протиповітряної, протиракетної безпеки України, вона створює дуже важливий фактор такої міцного тилу, де можна вже розгортати кінцеву доробку частини озброєнь із комплектуючих, які будуть звозитися не тільки з різних територій України, а й з різних країн. Ми це прекрасно розуміємо, що Україна зараз не в тому стані, щоб організувати повні цикли, наприклад, виробництва або бронетехніки, або ЗРК, або навіть протитанкових комплексів. Ми давненько щось не чули про застосування українських комплексів «Стугна». І ми прекрасно розуміємо, чому. Але зміцнення куполу над містами-мільйонниками створює, по-перше, можливість пожвавити економіку, а по-друге, організувати таке переміщення боєприпасів і техніки, яке не буде створювати додаткових проблем. Адже ми бачимо історію, як козиряє російська сторона ударом по Хмельницькому, по складах. Ніхто не знає, що там вибухнуло. А той, хто знає, не буде про це говорити. Але це дошкульний момент і дуже неприємний момент, який так достатньо потряс Хмельнича. Але суть в іншому. Суть в тому, що добре прикрите небо над містами-мільйонниками дозволяє використовувати авіацію для прикриття, наприклад, степової зони. І це дуже добре робиться в південній зоні. Авіація працює там дуже успішно. І фактично робота авіації в нинішньому вигляді – це запорука прикритого неба над наступаючими частинами в степовій зоні. Бо в степовій зоні, якщо ти не маєш домінування в небі, твої війська будуть завжди загрожені. Тому віримо, що кроки, які здійснені, зроблять наші війська більш сильними, а результати їхніх операцій більш успішними. Віримо в перемогу. Слава Збройним силам! Слава Україні! You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian War, Ukrainian Flames. In the description under this video, you can find out more information about how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!